вдалося намотати на лікоть кишки різних людей, які 10 днів розказували всій Україні, що Притула виїхав на ПМЖ. Я втік в Канаду, прихопивши з собою 350 мільйонів доларів. Донати в 23-му році нам на фонд 365 разів. Це щодня? Тільки вони зможуть в 24-му там, під півмільйона FPV видати на гора. На всіх роботи вистачить. Завдяки цивільним донорам цивільного фонду ми відправили на фронт більше бронетехніки, ніж деякі країни НАТО разом взяті. Я планую дожити до перемоги, а далі буду розбиратися, що робити. Перехрестилися і пішли працювати далі. Волонтер і засновник благодійного фонду, телеведучий і комік Сергій Притула. Вітаю. Вітаю. Два останні заняття для вас не актуальні, з усього видно, не бачимо вас ні в телевізорі, ні нових стендапів не видно. Це тому, що не вистачає часу чи бажання на це немає? Це тому, що гумористична кар'єра закінчилася у 20-му році, а телевізійна закінчилася у 22-му році. Тому є якісь речі, які актуальні, це якраз те, про що ви сказали, в контексті роботи волонтерства і благодійного фонду. Але ім'я своє ви зробили тоді, у роботі тепер волонтерській. Вам це допомагає, от взнаваність і ім'я? Ну, насправді воно йшло на паралельних курсах, тому що волонтерством я займався з 2014 року. І тому в 22-му році було трошки простіше налаштувати роботу фонду згідно тих викликів, які принесла велика війна. Повномасштабне вторгнення, тому що люди в лютому 22-го року, ну, якщо так максимально просто сказати, з донатами пішли до тих волонтерів і волонтерських організацій, які були їм вже добре знайомі за 8 попередніх років в АТО ООС. І, відповідно, зважаючи там на достатньо довгий шлях у волонтерстві до повномасштабки, з верифікацією там мене особисто і кістяка команди, яка там розвила наш фонд до того рівня, на якому він є зараз, тобто проблем не було. У цей період після 22-го для мене найбільше запам'ятався той збір, який стосувався байрактарів. Тоді 600 мільйонів, які мали, за які мали придбати байрактари, придбали супутник. Це не зовсім відповідає дійсності. Це бюджет, який був зекономлений, став частиною проекту по придбанню супутника. Тобто ми не кажемо, що вартість супутника дорівнює вартості збору на байрактари. Ага, тобто вартість супутника вища? На жаль, ми не вповноважені розголошувати інформацію, яка є конфіденційною з огляду на підписання угоди про нерозголошення з компанією ISI, яка продала цей супутник, і ще одного паперу про нерозголошення, який був підписаний фондом з головним управлінням розвідки, якому зараз належить супутник. Вересень 2023 року, останнє повідомлення від ГУР, яке стосується народного супутника, яке закінчується словами: народний супутник продовжує працювати в інтересах українського народу та військової розвідки. Ви нещодавно повернулися із туру Канадою та Америкою. Скажіть, чи всі очікування, всі плани, які ви ставили перед собою, вдалося реалізувати? Навіть більше. З одного боку, є велика радість, що той фінансовий план по краудфандингу, який ми ставили з партнерами Світовим конгресом українців, а саме тандемно ми робили цю поїздку і кампанію по збору коштів на придбання 10 бронеавтомобілів Snatch Land Rover, план ми перевиконали в два рази. Тому я вважаю, що ця поїздка була успішна, вона виправдала свої сподівання. Але сам цей краудфандинговий збір – це була тільки верхівка айсберга. Ще стояло завдання розтрусити українську діаспору в хорошому сенсі цього слова на більшу активність по донатах в 24-му році, тому що нам дуже би хотілося, щоб надходження за меж України перекрило той геп, який з'являється, згідно нашої аналітики, в донатах у 24-му середині України. Справа навіть не в тому, там зменшуються донати, збільшуються донати, навіть якщо ми утримуємо рівень збору коштів всередині України на тому ж рівні, який був у 23-му році, але Мінфін та Нацбанк анонсували інфляцію цьогоріч десь на рівні 10%, я так розумію, це якщо все буде гаразд, це означає, що купівельна спроможність гривневої маси просяде, і ми не зможемо купити в поточному році стільки, скільки купили в 23-му. Тому перекрити ось цю інфляційну дірку, яму,
нам потрібно за рахунок валютних надходжень, що вдвічі важливіше в контексті того, що частину номенклатури ми все-таки закуповуємо за кордоном. Насамперед, це те, що стосується дронів різних типів, типу Мавіки, типу Аутели четверті, прилади нічного бачення ми закуповуємо в Європі і в Сполучених Штатах Америки, тому нам важливо мати і доларову, і єврову масу. І, зрештою, не можу не отримати задоволення від того, що, ну, в який спосіб вдалося намотати на лікоть кишки різних людей, які 10 днів розказували всій Україні, що Притула виїхав на ПМЖ. Мені сьогодні скинули відео з Тік-Току, де якийсь чорт розказував, що я втік в Канаду, прихопивши з собою 350 мільйонів доларів і більше ніколи не повернуся. А я це дивлюся зранку у Вінниці. О, тому мені дуже це все смішно. І, ну, тобто ця поїздка принесла задоволення з усіх сторін. Насамперед важливо, що наші захисники отримують дуже круту колісну бронетехніку, тому що Snitch Island Rover для нас не є чимось новим. Фонд за 23-й рік придбав 31 такий бронеавтомобіль. Перед цим ми брали 4 на пробу, і саме тому ми продовжуємо закуповувати саме цю номенклатуру. Власне, щойно завершили тур канадсько-американський і переходите так поволі чи не дуже поволі в тур всеукраїнський чи не всеукраїнський він? І чи так само маєте намір тут трусанути трошки людей, щоб були активнішими? Тут задачі дещо різняться. Поїздки Україною, Хмельницький зараз, це у нас, здається, 8-е місто, починаючи з осені. Це були Житомир, це була Полтава, Львів, Прикарпаття, Закарпаття, Тернопіль. Вчора Вінниця, завтра Чернівці. Потім ми на Центральну Україну будемо скеровувати увагу. На Кропивницький, на Черкаси, на Дніпро. Тут є кілька задач. Задача номер один – це все-таки, коли ми приїжджаємо, ми робимо публічні звіти перед громадами міст про роботу фонду за 2 роки від повномасштабного вторгнення. Це, знову ж таки, в контексті прозорості роботи фонду. Ми показуємо роботу в цифрах, ми даємо розуміння, що було закуплено, як було закуплено. І, зрештою, це можливість будь-якій людині прийти на цю зустріч і поставити питання мені як засновнику фонду, якщо такі питання є. А вони, судячи з того, як відбуваються наші зустрічі, є. Друге – це намір достукатися до сердець людей з одним простим посилом, що не потрібно чекати, коли там Притула, зокрема, з'явиться на екрані монітору якогось і скаже: цей день настав, ми збираємо на чергову вундервафлю, яка має там знищити всіх ворогів. Тому що ось ці мегазбори, якими так знаменитий наш фонд, вони складають менше чверті відсотків від усіх коштів, які фонд акумулював за 24 місяці повномасштабної війни. Себто наші основні витрати – це ті кошти, які ми збираємо не на мегазборах, а кожен божий день завдяки ось цим рутинним донатам людей, які взяли за звичку донатити там раз в тиждень, раз в місяць, кожен день. А зараз мені подобається, вчора в Вінниці приходив молодий хлопець, який сказав, що от у нього є такий челендж, він вже 19-й день донатить кожен день. Неважливо там на наш фонд, на якийсь інший, але от у нього історія, що він вирішив донатити кожен день якусь суму коштів, і він надихнувся хлопцем, якого ми підсвітили місяць тому. Він відвідав наш фонд, і наша бухгалтерія підтвердила, зробивши витяги, що цей хлопець, переселенець з Криму, донатив в 23-му році нам на фонд 365 разів. Це щодня? Це кожен божий день, і чоловік в розмові зі мною сказав, що він вважає, що це абсолютно правильна історія подякувати в такий спосіб Збройним силам, силам оборони за кожен прожитий день, тому що вони нас захищають 24/7, і відповідно він каже, що і донатити треба кожен божий день, тому що їхні потреби є актуальними кожного дня. Тому ось це ще там одна можливість поспілкуватися з людьми і донести важливість, неважливо там якого розміру ваш донат, важливо, ну, тобто у всіх можливості різні, але треба це зробити регулярною історією. Це допомагає волонтерським ініціативам працювати в системі закупівель безперебійно. Я розумію, що, власне, цифра загальна донатів,
загальної суми, вона щодня змінюється. А от звітуючи у ці дні, ви яку суму озвучуєте за цих 2 роки? Понад 6,6 мільярда гривень. Це те, що ми зібрали на мілітарний напрям. І то все одно навіть ця цифра не є повною, тому що, ну, наприклад, зараз скільки десь 1 600 000 канадських доларів, які ми зібрали от з СКУ під час поїздки в Канаду та США, ці кошти не зараховуються нам на фонд. Тобто кошти збиралися на фонд СКУ, тому що у них є відповідні статуси та ліцензії в Канаді та в Штатах. Наприклад, в Штатах це статус 501c3, які потім дають податкові пільги тим донорам, які кидають гроші на рахунок. В кінці року їм це списують з податків, тому що це от вони благодійність проявили. А це умовно там скільки 90 мільйонів гривень, які не доплюсовані. Тобто цифра мала би бути, наприклад, 6,7. Але ну ок, зате ми маємо 900 тепловізорів на наш проект ПЗРК «Ігла» плюс тепловізор, завдяки чому зараз у нас сумарно 1150 девайсів, які розкинуті на мобільні вогневі групи ППО, тобто, зважаючи на там катастрофічну нестачу засобів протиповітряної оборони. Ми робимо такий, ну, москітне ППО, називаємо його так. Тобто ті мобільні групи, які мають ПЗРК «Ігла», зараз мають можливість збивати повітряні цілі не тільки вдень, але й вночі. І дуже багато збито шахедів, дуже багато збито ракет саме завдяки ось цьому проєкту, який ми провадимо. Тому я радий, що абсолютно неважливо, в якому з наших дружніх фондів були зараховані гроші. Головне, що силами нашого фонду були реалізовані ті чи інші проєкти. Серед моїх знайомих волонтерів у Хмельницькому є така тенденція, вони постійно це підкреслюють, що активніше донатять після прильотів. Ви як помічаєте те, що стосується вашого фонду? Від чого залежить ця активність? Взагалі, донати залежать від різних факторів, і прильоти – це, мабуть, в тих містах, де вони відбуваються не так часто, як, наприклад, у Харкові, як в Кривому Розі, як на Полтавщині, як на Донеччині, тому що там, даруйте, але це стало жахливою буденністю. І сам факт прильоту не є підставою для того, щоб витягнути телефон і закинути якісь гроші на банку волонтерові. Багато також залежить від стану справ на фронті, як від успішних дій українських сил оборони, так і від неуспішних. Залежно від того, як їх трактувати і подати аудиторії. Залежить також від того, як ти постараєшся з контентом для тої аудиторії, яка орієнтована на твою волонтерську ініціативу. Якщо вдається зробити якийсь цікавий контент, який зачіпає людину, то вона ж радше задонатить, аніж ні. Наприклад, я пам'ятаю, що в кінці грудня в рамках збору «Нарій помсти 2.0» ми зробили відео під трек гурту «Go Away», з яким вони на Євробаченні працювали, пісні «Шум». І там я мав ідею певну, і режисер монтажу, який працює на фонді, він виконав цю ідею і вийшов дуже емоційний ролик, дуже сильний, з величезною кількістю уражень ворожої техніки та живої сили. Така нарізка вийшла, і він от віруснувся. Він зачепив людей, і ми цим одним роликом за вечір зібрали близько 3 мільйонів гривень. Ну, тобто, збір донатів – це певна мозаїка, яка складається з різноманітної смальти. Уже на рівні держави заявили про 1 мільйон FPV-дронів. Так? Це буде означати, що ваш фонд вже не буде збирати на це кошти? Ну, як не буде? Буде. Я думаю, що кожен, хто там придбає якийсь FPV, я не думаю, що мова йшлась про те, що держава безпосередньо одноосібно там зможе закупити таку кількість. Я думаю, що все-таки на наші волонтерські потуги теж розраховують. Навіть, окей, якщо держава за рік спроможеться викупити 1 мільйон FPV, а всі волонтерські ініціативи разом ще 100, 150, 200 тисяч, ну, значить, це буде означати, що сумарно військо отримало не 1 мільйон, а 1 200 000 FPV. Те, що виробництво цієї номенклатури дасть можливість їх стільки викупити, у мене сумнівів немає. Тому що ми так непогано орієнтуємося на ринку виробництва,
FPV, там, різного роду інших безпілотників всередині держави. Ми бачимо, як це розвивається. Ми бачимо, як півтора року тому у нас не було компаній, які можуть дозволити собі там, виробництво в промислових масштабах. І зазвичай це в гаражі на колінках клепалося з комплектуючих, які купувались на Аліекспресі. І зараз, коли я там, відвідую підприємство, яке випускає 30 тисяч FPV в місяць, і збирається нарощувати в 24-му році свої потужності. Ну, тобто, якщо не буде якихось форс-мажорів і в них все складеться, ну, то тільки вони зможуть в 24-му там, під півмільйона FPV видати на гора. Тому в кого є можливість докупити якісь FPV, знову ж таки, держава – великий хлопець. Держава не буде звертати увагу на виробника, який може зробити 100 FPV в місяць. Держава буде таритись у тих, хто робить, не знаю, там 5 в місяць, 10 в місяць, 30 в місяць. В тисячах, так. А волонтери, які зібрали на 30 FPV за місяць, їм теж треба їх десь купити. Залізти в чергу до великих компаній, які будуть відвантажувати державі десятками тисяч, вони не зможуть. Тому що навіть виробник скаже, сорі, але мені менеджерити фінансову операцію з там сотнями невеликих волонтерських ініціатив з кожним 20, 25, 30, 10, 15, ну, типу, їм не в касу. А невеликі виробники, вони будуть співпрацювати саме з невеликими за бюджетами волонтерськими ініціативами. Тому тут на всіх роботи вистачить. В кожному місці я проводжу зустрічі з бізнес-колами, з бізнесами, компаніями, власниками CEO, які там чи з обласного центру, чи з області, загалом для того, щоб налаштувати більш тісну співпрацю, тому що бізнеси більш стабільно донатять, якщо з ними домовитися про це, а нас цікавить саме щомісячна підтримка фінансами або якогось конкретно взятого напряму, або якщо ми там домовляємося, що ви там на основний рахунок фонду закидуєте, ми вам просто будемо казати, як ми цими коштами розпоряджаємося кожного місяця, на який напрям скеровуємо. Мене також цікавить підтримка інституційної діяльності фонду. Відповідно до закону можуть благодійні фонди так собі до 20% залишати на адміністративні витрати, то ви взагалі не використовуєте цю можливість? Ні, ми не беремо ні копійки, тому що людина, яка донатить нам на фонд на потреби армії 100 гривень, вона хоче, щоб на потреби армії було використано 100 гривень. Не 97, не 93, не 85, а саме 100. І, власне, існування в Україні системних бізнесів, які розуміють, що такий великий фонд, а у нас 114 людей, це Перемишль, це логістичний хаб, це кол-центр у Львові, це офіс гуманітарного фонду в Києві, це центральний офіс мілітарного напряму в Києві, це два склади в Києві, це філія гуманітарного напряму в Миколаєві, це логістичний хаб в Дніпрі і логістичний хаб в Краматорську. Там останні два, де сидять наші військові координатори, які розвозять безпосередню допомогу вздовж лінії фронту. Тобто це 9 точок, і всі ці люди, вони по них розкидані. Тобто нам відверто не вистачає людей для того, щоб менеджерити різні процеси, які би ми ще хотіли менеджерити. Але ми просто впираємося в певну фінансову планку і дозволяємо рівно стільки, скільки нам можуть дозволити фінансові потоки, які йдуть на інституційку. Ось. Але то я безмежно вдячний всім цим компаніям. Фінансово, мабуть, ми не є якимось привабливим роботодавцем на ринку праці як фонд, але ми маємо багато різних інших мотивацій. На фонді працює багато людей, домівки яких зараз на тимчасово окупованих територіях. Є багато людей з Маріуполя, Херсонщина, Запорізька область. І відповідно вони розуміють, що своєю роботою кожного дня вони наближають той день, ту мить, коли вони зможуть повернутися на свою малу батьківщину. Плюс у нас є кухня. Це дуже важливо, ми годуємо людей, які в нас працюють. Для вас, які збори, можливо, які проєкти є найвагомішими і найважливішими спочатку в мілітарному плані? Немає якихось більш чи менш важливих. Тобто збір на Байрактари, який приніс державі і Байрактари, і Народний супутник, він не є для мене там більш важливим, аніж там збір, коли ми збирали на 5 комплексів EOS, це там 15 пташок, 5 наземок для головного управління розвідки. Тому що так, нехай цей проект був
в 5 разів менший за бюджетом, але там розвідувальні та коригувальні дії, які відбуваються там пачкою цих літачків з дуже хорошими ТТХ, з рибостійкістю, ну, вони виконують не менш важливу роль, аніж та номенклатура, яка була закуплена. Чи є там, не знаю, важливішим збір на помсту, де ми придбали в результаті 142 БПЛА там, далекого радіусу дії за, наприклад, збір на «Спартани». Ну, їх важко ставити на шальки терезів, що важливіше. Тому що для управлінь наших спецслужб можливість там, завдати ураження на відстані 800 кілометрів з точки запуску в глиб території Росії чи окупованих територій – це важливіше, аніж гусеничний бронетранспортер, яким вони не користуються. Для солдата, якого на полі бою може забрати броньований медевак, а не пікап чи мотоцикл без броні, ну, цей збір на бронетехніку був важливіший, аніж якісь самольоти, які летять Бог зна куди, і для тебе в окопі не є суттєвим результат, який там здобув ГУР чи ЦСО АСБУ. Тому вони всі є дуже важливими. А інше питання, що якісь були збори більш складно менеджерити, якісь менш складно менеджерити. Тому що коли ми зібрали, наприклад, тут от, в жовтні місяці з Стерненком і Злочинковим 177 мільйонів гривень, ну, у нас не було проблеми відменеджерити процес закупівлі 101 безпілотника. Тому що виробник український, взагалі, ну, от всі ці ударні БПЛА, камікадзе далекого радіусу дії, це все вітчизняне виробництво. Філософія фонду в тому, щоб максимально викуповувати все, що потребують наші бійці, всередині країни. Тобто гроші наших жертводавців мають працювати на українську економіку. І ну, все, ми підписали угоду з виробником, підписали угоду з кінцевим споживачем ССО або ЦСО АСБУ, перехрестилися і пішли працювати далі. А коли ти купуєш, наприклад, 101 бронетранспортер в Британії, і це 5 різних продавців, для того, щоб зібрати цю необхідну кількість броні, це 8 різних моделей, 5 продавців – це 5 окремих експортних ліцензій, які мають дати дозвільні структури в Великобританії. Експортна ліцензія виробляється мінімум 1.5 місяця, часом 2. Тільки отримавши її, ти йдеш в UK Customs Service, то ти йдеш вирішувати там замитнення, розмитнення, подальше. Коли в тебе є все це, ти робиш на паралельному курсі транзитні ліцензії Нідерланди, Франція, Німеччина, Польща. Для того, щоб перевести через кордон цю номенклатуру, тобі від Міністерства розвою і технологій Польщі потрібно отримати ще 7 печаток підписів, це теж забирає купу часу. І таким чином, з одного боку, тобі може здатися, що 4 місяці там, від моменту оголошення збору до моменту завезення бронетехніки в Україну – це дуже багато, а з іншого боку, покажіть мені, хто в Україні зробив це швидше, я перед цією структурою зніму капелюха. Тобто це дуже важкий процес менеджерити, але це необхідно. І вже там по протореній стежині ми і далі закуповуємо бронетехніку, гусеничну, колісну. Тобто сьогодні я відзвітую людям про 157 одиниць колісної та гусеничної бронетехніки, яка була закуплена коштами жертводавців за посередництва нашого фонду. Плюс зараз ми доберемо ще 8 гусеничних бронетранспортерів, докупимо ще 20 штук бронеавтомобілів. Зважаючи, що фонд також має проект по ремонту та відновленню трофейної техніки, і за останні 1.5 року ми передали на фронт 53 одиниці російської техніки, яку підбили наші військові, повернули на лінію фронту. Це 9 танків Т-72, це 2 Т-62, на базі яких ми зробили бремку і важкий БМП. Це БТРи, це 16 МТЛБ, більшість з яких ми переробили на гусеничні медеваки. То якщо порахувати, це понад 200 одиниць бронетехніки. І даруйте за там, це не пихатість якась, це констатація факту. Завдяки цивільним донорам цивільного фонду ми відправили на фронт більше бронетехніки, ніж деякі країни НАТО разом взяті. Тому я вважаю, що кожна людина, яка донатить на фонд, вона може пишатися
тим, як ефективно кожна її копійка використовується для армії. Скажіть, Сергію, а коли реалізовуєте такі масштабні проєкти, чи є у вас відчуття того, що ви замінюєте функції держави? Ні, немає жодного такого відчуття. Я бачу масштаби війни. Я думав, що я бачив страшну війну в 2014-2015 році, але це в порівняння не йде з тим, що відбувається на території України останні два роки. А треба абсолютно чітко розуміти, що держава самостійно, по-перше, держава – це ми. Але бюджету, який в нас є, не вистачає, щоб тягатися з таким монстром, як Російська Федерація. Камон, вони витрачають в рази більше на війну в Україні. Гроші дуже важать. За них можна щось купити, за них можна щось відновити, за них можна домовитись про поставки озброєння, боєприпасу і тому подібне. Ми маємо бюджет на 24-й трильйон 700 мільярдів на оборонку, плюс нам дадуть допомогу союзники, плюс у нас є великий волонтерський рух, і все одно цього разом взятого не вистачає, щоб тягатися з рускими. І викружуємо дуже часто на вольових якостях українського солдата. Тому це не про змагання з державою, це не про підміну якихось департаментів Міністерства оборони, хоча ми себе іноді жартома називаємо цивільним командуванням сил логістики. От, у нас просто дуже гарно налагоджена система доправки допомоги до підрозділів, і от військові координатори, які в Дніпрі і в Краматорську, це водночас люди, які везуть допомогу по всій лінії фронту і які допомагають верифікувати запити від військових на предмет того, куди все ж, який пріоритет по розподілу того, що ми закупляємо. Тому що ми іноді, сидячи в Києві, отримуючи запит, не знаємо, цей підрозділ досі на нулі, чи його, може, вивели на відновлення, чи це хлопці, які сидять в пункті постійної дислокації і вийдуть на нуль за місяць, півтора-два, і заздалегідь хочуть отримати якусь допомогу. Тому нам доводиться досить плідно, активно і скрупульозно розбиратися у кожній заявці, щоб вистроїти пріоритетність. Були запити, які закрити не вдалося? Так, звичайно. Рівень задоволення заявок на допомогу фондом станом на цей момент, за підсумками двох років, це 46 з копійкою відсотків. Це ми маємо на увазі частково чи повністю. Задовільнити 100% запитів, я перепрошую, але це не під силу жодній волонтерській ініціативі в країні, тому що це не під силу державі. Держава не може забезпечити всіх, а бюджети держави в тисячі разів більші, ніж бюджети волонтерських ініціатив. І тому, звичайно, це те, що шматує серце, це те, що його крають, це великий біль. Але усвідомлення того, що ми можемо рівно стільки, скільки нам дозволяють бюджети, які нам дають наші жертводавці, воно трохи втихомирює. Чи може дружина, чоловіка, якої мобілізували, залишити заявку на вашому сайті? Ні. Ні, я зразу так коротко, тому що... Який алгоритм? Алгоритм дуже простий. Фонд комунікує з військовими. Давайте так. От у мене там є, 8 чоловік, які опрацьовують заявки. Та нема 8, господи. Двоє плюс координатори, так. Окей. І от кожного місяця нам приходить 700-750 до 800 заявок від військових. Тобто їх потрібно опрацювати, з військовими треба зв'язатись, уточнити потребу, зрозуміти, чи можемо замість цієї номенклатури ми дати вам щось схоже, якщо немає конкретно цієї моделі, яка вам потрібна. І так далі, і так далі, і так далі. Уточнюю, це не конкретно від військового, а від військового підрозділу. Від військового підрозділу, тому що одиничні заявки ми від конкретного бійця не можемо розглядати саме з огляду на обмеженість людського ресурсу для опрацювання заявок. Батальйонна заявка, яку заповнює начальник розвідки батальйону, для нас зрозуміліша і простіша, і він потім розподілить на 3-4 роти, які в нього є, аніж ми отримуємо від 20 взводів.
неможливо опрацьовувати дрібніші заявки, немає людського ресурсу і часу стільки. Тому якщо нам ще до військових додасться 25 тисяч заявок кожного місяця від мами, жінки, брата, сестри, невістки, волонтерів, друзів і так далі, ну окей, дайте мені 15 тисяч людей, які будуть сидіти верифікувати ці заявки, візьміть їх хтось на фінансове утримання, тоді я зможу сказати, що ми готові приймати заявки від всіх, хто завгодно. Попри це, з цивільними ви все одно співпрацюєте, ви їх навчаєте. Це один з напрямів роботи фонду. В серпні 22-го року ми відкрили перший центр готовності цивільних, отак ми його назвали, у Полтаві. І після цього почали потихеньку бронькуватися, розмножуватися. Зараз у нас силами фонду створена найбільша мережа в Україні центрів підготовки цивільного населення до опору, навчання військової і навколо військової справи. Це 86 центрів в 19 областях, 200 з лишнім інструкторів, купа ще волонтерів. І це ми починали з базових курсів, як підготуватись до мобілізації, основи до медичної допомоги, основи стрілецької справи, поведінка в містах під час артобстрілу, підготовка до блекаутів і так далі. Так далі. Зараз у нас понад 30 напрямів. Додалися тренування користування гранатометами різних типів від РПГ до НЛАВ. Користування зенітно-ракетними комплексами, багато тренінгів, курсів, які проводять психологи. Від того, як умовно спілкуватися з ветераном, який повертається з війни, до того, там, курс поведінки у полоні, якщо раптом ти, боронь Боже, туди потрапиш, що робити для того, щоб вижити. І в Хмельницькому працює ЦГЦ, у нас Богдан Українець курує саме місто і область. Є тут ресурси в соцмережах Центру готовності цивільних. У нас абсолютно лояльна історія входження на ці тренінги. Це довільний донат. Ну, тобто, можеш задонатити 5 гривень, питань нема, задонать, іди, прослухай курс тренінгу, навчись чогось, що тобі пригодиться. Не обов'язково, що тебе мобілізують для того, щоб тобі це знадобилося. Тобто, ну, як нам кажуть ті, хто пройшов курси, тренінги, зараз воює, мобілізовані, таких дуже багато, тому що ми навчили за півтора року понад 40 тисяч чоловік пройшло через структуру. Вони кажуть, носіть завжди з собою турнікет, нехай це буде у вас таке саме, такою ж самою нормою щось носити, як мобільний телефон. Тому що ти ніколи не знаєш, в який будинок поряд може влетіти шахет чи ракета, і цілком вірно, що ти, маючи знання, які ти здобув на курсах до медичної допомоги, а можеш врятувати життя людині, поки до неї добереться швидка або ДСНС. До повномасштабного були у вас політичні амбіції, чи, як ви думаєте, залишаться вони після нашої перемоги? І взагалі, у що плануєте повертатись, чи що продовжувати після нашої перемоги? Я планую дожити до перемоги, а далі буду розбиратися, що робити. Тому що люди, які активно обговорюють своє майбутнє після перемоги, в мене таке враження, що вони безсмертні. Ну, я не знаю, там, скоро знову поїздка на Донбас, поїздка на Запорізький напрям, а чекають на Херсонщині. Я спробую за один викат стягнути всі три напрями, але ще не впевнений. Тобто я не знаю, там, мовно кажучи, заїжджаючи в Оріхів, чи зараз в хату, де ми робимо передачу, не прилетить російська міна. Ну, даруйте, але я, в мене немає там останніх два роки такого поняття, як там, довготривалий горизонт планування. Мені на місяць щось планувати вкрай важко, і там я, на жаль, відмовляю там купі людей, які запрошують на якісь івенти, події і так далі, тому що ну, є там можливість на тиждень-півтора спланувати. Окей, камон. І тому ті люди, які дуже надто переймаються своїм політичним майбутнім, замість того, щоб перейматися українським сьогоденням війни, вони мене, відверто кажучи, дратують, і я би не хотів бути серед цієї когорти. Добре, можливо, є проєкти, які започаткували зараз, але вони мають перспективу на після перемоги. А мають, тому що в Кривому Розі у нас є ну, там, команда нашого фонду, і вони
попросили, ми там свого часу підсвітили інформаційно, там я своїми ресурсами фондівськими допомогли їм зібрати кошти на викуп приміщення в центрі Кривого Рогу. В фонду є хороша співпраця з посольством Ізраїлю. Михайло Бродський, посол, там відвідував наш фонд неодноразово, ми перетиналися, і таким чином наша команда з Кривого була запрошена до Ізраїлю перейняти досвід реабілітаційних центрів, які займаються реабілітацією як військових, так і цивільних, психологічна і фізична. І, власне, от в цьому приміщенні, де зараз тривають ремонтні роботи, ми збираємося відкрити реабілітаційний центр. Ми не маємо зараз часу там фондом менеджерити такі складні проєкти, але от саме Криворізька філія, вони на цьому зараз дуже зосереджені. Коли цей реабілітаційний центр розпочне роботу, ми подивимося, якщо ті протоколи, за якими ми збираємося його розвивати, виправдають наші сподівання, виправдають сподівання людей, які потраплять туди на реабілітацію, ми зробимо з цим реабілітаційним центром те саме, що зробили з центром готовності цивільних. Ми будемо його розвивати, масштабувати і спробувати зробити так, щоб вони з'явилися в кожній області. Тому що реабілітація українських воїнів та й цивільних людей – це величезний виклик, і не треба чекати завершення війни для того, щоб розпочати роботу в цьому напрямі. Я радий, що багато волонтерських ініціатив зараз на це на паралельному курсі і з державними ініціативами звертають увагу. Плюс я би волів, щоб коли війна закінчиться, волонтерські ініціативи, які себе добре зарекомендували, фонди, громадські організації, щоб вони не сказали один одному, ну все, війна закінчилась, ми розходимося. Виклики в повоєнній Україні будуть величезні в сенсі відбудови держави, чи то пак розбудови нової України. Певні лідери громадської думки різняться у формулюванні, що це має бути, але однозначно, що це буде велика проблема, тому що на паралельному курсі потрібно буде дуже багато чого відновити, чогось побудувати з нуля. Я вважаю, що волонтерські організації мають стати частиною процесу відбудови держави. Це потрібно з огляду на дві причини. Перша, це допоможе швидше це зробити, тому що держава буде мислити масштабними проектами. Відновлення мостів, відновлення об'єктів критичної інфраструктури, відбудувати дамбу, ГЕС там, чи ще що-небудь. В цей час волонтерські ініціативи тут під Шаманами дитячий садок, тут відбудували школу, тут відкрили фельдшерський пункт. У нас достатня кількість людей в країні з мозгами, які вміють менеджерити подібні проєкти і підставляти плече державі після війни. Це буде теж правильний шматок роботи. Це перше. І друге, якщо волонтерська ініціатива побудує в якомусь районі дитячий садок на 250 дітей, приміром за, не знаю, там, 4 мільйони доларів запакує повністю, а держава такий самий поряд побудує за 8, у всіх нас виявиться багато запитань до держави щодо там, використання коштів платників податків. Тому присутність волонтерів у процесі відбудови держави – це ще додатковий контроль використання тих коштів, які там будуть задіяні. Я дякую вам за розмову і продуктивного дня. Дякую, я дуже на це сподіваюся.